Параграф 21. Навички спілкування. У цьому параграфі ти оціниш рівень своєї упевненості у спілкуванні з незнайомими людьми, потренуєшся долати сором'язливість, прочитаєш поради психологів, як поводитись у незнайомій компанії, оціниш роль навичок у спілкуванні. Кожен з вас може опинитись у незнайомій компанії, наприклад, перейти до нової школи, записатися до спортивної секції чи художньої студії, поїхати до літнього табору, прийти на день народження до двоюрідного брата. Та не всім вдається почуватися невимушено у такій ситуації. У незнайомій компанії важливо справити хороше враження, у цьому тобі допоможуть поради психологів, як долати невпевненість, як починати розмову, як підтримувати її, як коректно завершувати спілкування. Як подолати невпевненість? Чимало людей дуже сором'язливі від народження. Через це вони багато втрачають. Тож, якщо соромишся вітатись із знайомими твоїх батьків. Розпитувати продавця про товар, запитувати дорогу чи телефонувати у довідку. Якщо завжди скутий у компанії незнайомих людей, тобі слід тренувати навички упевненої поведінки і подолання сором'язливості. Почни з простого потренуйся, наприклад, розпитувати про товар у магазині. Уяви себе актором, що грає роль упевненої і розкутої людини, для якої покупки звична річ. Напиши сценарій, як ти покличеш продавця і що запитаєш. Потренуйся спочатку перед дзеркалом, а потім з близькими дорослими чи другом. Зроби це, похвали себе і рухайся далі щоразу разу, ускладнюючи ситуації, як спілкуватися в незнайомій компанії. Ось кілька порад, як познайомитися з однолітками, наприклад, у новій школі, на дискотеці чи в таборі відпочинку, підтримати і правильно завершити спілкування. Як познайомитися? Обери, з ким хочеш познайомитися, найкраще того, хто доброзичливий на вигляд, усміхається або сидить окремо. Привітайся і познайомся! Привіт, я, а ти. Обміняйся інформацією, де живете, в яких школах навчаєтесь. Зроби комплімент, у тебе класні черевики. Попроси про невеличку послугу, потримати книжку, підказати час, показати дорогу. Поговоріть про погоду, обміняйтеся враженнями про вечірку. Привіт, ти не про те, якщо я тут сяду. Будь ласка. Якщо співрозмовник тобі сподобався, можеш продовжити спілкування. Як підтримати розмову? Розкажи щось про себе, розпитай про співрозмовника. Покажи, що тобі цікаво слухати, будь активним слухачем. Від того, як завершилося спілкування, залежить, чи приємно буде зустрічатися з цією людиною наступного разу. Як завершити спілкування? Кінець розмови має бути невимушеним. Постарайся обрати для цього підходящий момент, не переривай співрозмовника на півслові, подай невербальний сигнал про те, що тобі треба йти. Відведи погляд, нахилися до виходу. Скажи, що мусиш іти, запевни співрозмовника, що тобі було приємно спілкуватися з ним, і ти сподіваєшся на наступну зустріч. Вчимося робити і приймати компліменти, робити комплімент. Не означає підлещуватися до когось, це уміння необхідне кожній вихованій людині. Ти можеш зробити комплімент щодо зовнішнього вигляду співрозмовника, його одягу, взуття, зачіски, його умінь чи особистих якостей, наприклад, почуття гумору. Не менш важливим є уміння приймати компліменти, не слід відмахуватися від них, але і не треба починати вихвалятися. Я і не таке ще вмію. Якщо тебе хвалять, вислухай і тепло подякуй. Можеш зробити комплімент у відповідь. Дякую, ти теж добре катаєшся на роликах. Як зробити комплімент? Запитай дозволу, можна тебе про щось запитати або дозволь тобі щось сказати. Висловся конкретно, де ти навчився так кататися на роликах. У тебе чарівна усмішка. Щиро вислови свої почуття, це просто клас. Так приємно з тобою спілкуватися. Підсумки. Чимало людей страждають від сором'язливості у спілкуванні з незнайомими людьми. Якщо почуваєшся невпевнено у незнайомій компанії, соромишся розмовляти з батьками друзів чи з друзями твоїх батьків, тобі слід тренувати навички уміння знайомитися, починати, підтримувати і завершувати спілкування.